взяти документи, карту та великий сміттєвий пакет. Як зібрати наплічник для евакуації, вчили військові цивільних у Тернополі. Хто програв, донатить для ЗСУ. Граючи, 11-річна тернополянка збирає гроші для бійців. У Тернополі під час концерту збирали гроші для херсонців. Як цивільним підготуватися до евакуації і яке спорядження знадобиться, розповідають інструктори роти поліції Тернопіль. Збирати речі потрібно в наплічник. Для дорослої людини підійде ємністю від 30 до 45 літрів, каже старший інспектор тактико-спеціальної підготовки Віталій Луцишин. І ми використовуємо, і я би радий рекомендував цивільним особам в такому випадку використовувати такого формату рюкзак, оскільки він є зручний тим, що в ньому присутні окремі кишеньки, де можна спакувати свої речі, які повинні бути під рукою, а саме це зарядний пристрій, це додаткові елементи живлення, це, можливо, якісь там невеликі харчі, такі, та якісь енергетичні батончики. І, відповідно, є загальне відділення в цього рюкзака, де вже спаковуються всі інші речі. Обов'язково мати документи та готівку, а також поліцейські радять взяти карту місцевості, до якої ви їдете. Під час евакуації цивільним не можна мати зброю, носити тактичний одяг чи взуття. Це одразу привертає увагу військових, каже інструктор. На карті не варто робити мітки. Це також може здатися підозрілим під час перевірки на блокпості. Треба мати ніж і ліхтарик. Ліпше обирати невеликі. Інструктори показують речі, якими самі користуються в зоні бойових дій. Наступний по списку – це 120-літровий сміттєвий кульок. Можливо, будуть водні переправи. Ви замотуєте речі, запихаєте в кульок. Обов'язково має бути міцний скотч. Бажано армований. Він сірого кольору. Дуже міцний, робити такий собі плавучий предмет, який не тоне. Потрібно також мати мотузку, сірники, голку з ниткою. А в цій упаковці – термоковдра. У наплічнику мають бути засоби гігієни та змінний одяг. У холодну пору варто взяти термобілизну. Окрім цього, радять мати високі кросівки або черевики. Щодо харчування, треба взяти воду, продукти, які швидко не псуються, та металевий посуд. Та сама тушонка, паштет, хліб, печиво, кава, чай, якісь стіками. Військові зазвичай мають сухпайки, каже інструктор. У такому пакеті їжа для однієї людини на добу. Якщо питна вода закінчилась, є фільтри і таблетки для очищення води. Дощова вода, так? Чи зараз зима, є сніг? Ти собі взяв якусь посуду, ну, ти натопив того снігу, чи зачерпнув з якогось водою мища, ну, дивишся, більш-менш ніби нормальне, зачерпнув, таблетку туди кинув, вона зробила свою роботу, принаймні пити можна. До наплічника також кріпиться надувний карімат і спальний мішок. Вага такого наплічника для цивільних може бути 15-20 кілограмів, розповідає інспектор. На тренінг прийшла тернополянка Юлія Костюк. Каже, вдома має тривожний наплічник. Зібрала його, коли почалась повномасштабна війна. Сюди я прийшла розширити свої знання про це, бо, звичайно, те, що ми збирались там, гарячково забирали в час, коли це все почалось, то, звичайно, тепер це можна якось тверезо на це поглянути ще раз, можливо, щось переосмислити, ну, додати якісь речі, про які ми не задумувались, так як сьогодні там звучало, наприклад, про місткі сміттєві пакети. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Карта електропостачання запрацювала у Тернополі. З її допомогою можна у реальному часі відстежувати, де є світло, а де немає. Інформація оновлюється щохвилини. Мапу розробив тернополянин Святослав Журовський. Чоловік працює системним адміністратором. Сайт виглядає досить просто. Це є звичайна мапа, OpenStreetMap, і з такими лампочками, і можна підзумлювати, можна натиснути на лампочку і бачити приблизно, ну, поки що на латиниці, що це конкретно зараз є гулівер, Чернівецька 44Б, магазин, тому гулівер. От, і він зараз без світла. На мапі вже є приблизно 40 точок. Щоб позначити окремий будинок, потрібно надати дані Святославу. Для цього мені потрібні статичні IP-адреси, мережаве обладнання, яке знаходиться не на безперебійному живленні, тобто яке включене прямо в мережу. Ці IP-адреси можна дізнатися у провайдерів, каже Святослав Журовський. Надсилати інформацію можна на його електронну адресу. За словами Святослава, сьогодні одночасно на мапі перебували понад 3 тисячі людей. Ти маєш гадати назву країни за її прапором. Ти кидаєш кубик зараз, і яка тобі цифра випаде, такий материк ти будеш мені загадувати. Потім я кидаю кубик і те ж саме роблю, на яку цифру випаде, таку я тобі загадую країни прапор. Якщо ти вгадаєш в мене 5 країн, то ти отримуєш смаколик. Якщо ні,
то донатиш на ЗСУ. Першою з Кароліною Андрійчук грає Софія Мищишин. Вона програла з рахунком 5-0. Я шокована, що вона так швидко вивчила ці всі країни і взагалі це вклалося в пам'яті. Я вдома пробувала, але мені взагалі нічого не запам'ятовується. Далі з Кароліною змагається однокласник Данило Колцуняк. Хлопець каже, раніше не грав у таку гру. Вона що, ту гру на пам'ять, напевно, вивчила? Я так не знав, та там кожна карточка. Я зараз виберу будь-яку карточку, вона зараз просто додає. Узбекистан, Ташкент. Класна керівниця Наталія Дзюбак грати з Кароліною відмовилась. Вона каже, впевнена, що програє. Кароліна цього року перейшла до 6 класу і щойно розпочала вивчати географію. Це їй дуже предмет сподобався. Те, що вона самостійно опрацювала весь цей матеріал, вивчила країни і столиці, це теж для мене було новинкою. Кароліна Андрійчук каже, дійсно вивчила всю гру на пам'ять. На картках 194 країни, їх столиці та прапори. Це зробила заради тата, який зараз воює на передовій. Перші рази грала в гру з тернополянами, щоб зібрати кошти на авто для нього. Щоб йому було легше пересуватися, щоб захищати нашу країну, то я за 2 дні взяла, у нас була ця гра, і побачила в телефоні, що так можна збирати гроші, що так дівчинка одна ще робила, і що так теж можна допомогти і ЗСУ, і татові. І я вивчила за 2 дні 194 країни і столиці. Спочатку Кароліна грала в гру на вулиці, потім приєднувалась до благодійних заходів. За весь час вона жодного разу не програла. Дівчина каже, буде далі таким чином збирати кошти для української армії. Якщо потрібно буде моєму татові, або будуть кликати, або ми самі, то я готова завжди йти і грати, збирати гроші. Мама Кароліни Зоряна Андрійчук розповіла, її дочка 5 років займається сноубордингом. Каже, саме спорт додав їй наполегливості. В неї така технологія, розказала мені недавно. Значить, вона брала стопку материка, пробувала, закривала назву країни, пробувала відгадувати. Якщо вона знала, відкладала в одну сторону. Ті, що не знала, відкладала в іншу сторону. І потім ту кубку, що не знала, ще раз повторювала і таким чином вивчила. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Каталог поштівок та світлин кінця 19-го, початку 20-го століття презентували у Тернопільській міській центральній бібліотеці. Це книга краєзнавця Тараса Цикленяка. Її назва «Тернопіль, намальований світлом». У ній старовинні світлини з колекції автора, а також колекціонера Віктора Кияшка. Зараз Тарас Цикленяк воює у складі Збройних сил України, тому замість нього книгу презентував директор художньої школи імені Михайла Бойчука Сергій Музика. Такі книги, по суті, є унікальними, не тому, що наклад там невеликий, а це ще раз є нагадування у тому поколінню, яке живе в місті Тернополі, про те, що Тернопіль був надзвичайно цікавим галицьким містом. Це був такий невеличкий Вавилон, де дуже більш-менш нормально жили люди, незважаючи на війни, незважаючи на різні історичні катаклізми. Тираж книжки – 500 примірників. Це 12-те видання із серії «Дитинство Тернополя». Над цією серією автор працював 15 років. Примірник книги буде у вільному доступі для читачів міської бібліотеки. Це надзвичайно цінний подарунок у сьогоднішній. Такий нелегкий для України час, тяжкий і страшний. Все-таки книга живе. Книга живе і є потреба на цю книгу. І є люди, які шанують історію. І ми, напевно, що якщо навіть дитячі бібліотеки, то ми завжди проводимо екскурсії за такими книгами до Дня міста, до Дня історії, до Дня заснування нашого міста. Ми завжди дуже раді за це і дуже тішимося і дякуємо, тому що наше покоління молоде мусить зростати на таких книгах. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 1200 дітей запросили на благодійний концерт у Палаці культури «Березіль». Це діти з Тернопільщини, батьки чи рідні, яких воюють у складі Збройних сил України, зокрема військових Національної гвардії, 44-ї артбригади, підрозділів силових структур та представників ДСНС. Події організували представники громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди». Про це повідомив голова цієї організації Василь Кунько. Для глядачів співала Ірина Федишин. Ця любов дана, як лише я, на вишини ще, власне.
ми даруємо свята. Я тільки що проїхав буквально 3 дні тому зі сходу України і завжди питався хлопців, ті, що на передовій. Друзі, що для вас зробити найцінніше? Чим вам допомогти? Що для вас зробити? Вони питаються, як там наші сім'ї, як там наші діти. Зроби для них свято. І тут буквально це спонтанно виникло так, що я побачив у Фейсбуці, Ірина Фідишин приїжджає 27 числа, мені до 17:00 концерт, а я з ними товаришую, я їй перезвонив, а давайте зробимо ще додатковий на 2-ю годину. Війна в країні, біда, ми бачимо, що світла проблема, з водою проблема, але ми треба пам'ятати про ці сім'ї, про цих дітей, що там їхні батьки, там їхні чоловіки боронять нашу країну. Дуже приємно, враження концертом, українська музика звучить в такий непростий час. Хочемо швидкої перемоги для України і хочемо побажати всім захисникам швидше повернутися живими додому. За словами Василя Конька, це 6-й благодійний концерт, який організували для дітей військових. А загалом він розповів, що громадська організація «Схід і Захід єдині назавжди» діє на Тернопільщині з 2014 року. Тож, сьогодні буде концерт лупмейкінгу. Це концерт, коли людина сама себе записує. Записує і нікого про це не питає. Там, де сонце на стінах. Там, де сонце на стелі. Танцює танець під міра. У Тернополі відбувся концерт «Музика сховищ», під час якого виступив музикант Микола Родін. Він родом з Черкащини. Музикою займається понад 10 років. Працює у стилі лайфлупінг. Лайфлупінг – це така штука, яка дає змогу музиканту записувати себе під час виступу. Сьогоднішня програма називається «Музика сховищ». Це програма з хітів, українських хітів, які частіше за все лунали саме в сховищах. Для того, щоб підтримати українців, українці співали. І програма повністю складається з пісень, які багато хто знає. Та я додав трохи ще свого. Десь, може, з роки два він виступав в Херсоні. І він переспівує на кавер-версії дуже відомих українських співаків, таких як Скрябін, Океан Ельзи. Дуже гарно, добре співає. І мені дуже, насправді, подобається його творчість. Організувала концерт волонтерка з Херсона Вікторія Демченко-Горінова. З квітня живе у Тернополі, волонтерить, збираючи гуманітарну допомогу своїм землякам. Вікторія каже, влітку вже організовувала захід спільно з Миколою Родіним. Тоді збирали кошти на безпілотник для військових. Каже, співак провів благодійні концерти в багатьох містах України. Ідея організувати захід виникла тому, що херсонці хоч і живуть в Тернополі, ну і загалом люди з будь-якого іншого міста, які тут внутрішньопереміщені особи, відповідно, тимчасово проживають, не вистачає людям спілкування, елементарно просто підтримки тих людей, які їх розуміють. Тому це важливо було допомогти людям прийти, наповнити їх гарними емоціями, не просто для того, щоб вони повеселилися, а для того, щоб в них з'явилися сили щось робити, щось допомагати і загалом змінювати на краще ситуацію в Україні, емоційно їх підтримати. Під час концерту волонтери зібрали 3345 гривень допомоги та 2 багажники теплих речей. Збір триває. Долучитися до допомоги херсонцям можна, написавши в інстаграм волонтерці Юлії Сидоренко. Вона каже, зараз у місті є потреба в усьому, особливо у теплих речах, свічках та засобах гігієни. Ми вирішили зробити вхід вільний, але донат по серцю, хто скільки може допомогти грошима. Хто не може допомогти грошима, ми приймаємо ковдри, приймаємо речі, приймаємо харчування. Все, що люди можуть дати, що можуть допомогти. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Лілія Лобур, Андрій Водак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.